Ну, ще одна енергетична новина. Нацкомісія, що регулює енергетику та комунальні послуги, внесла зміни в кодекс системи передачі, закріпивши обов'язок експортерів електрики платити за цю передачу. Цей документ визначає відносини між оператором системи та користувачами. Отож, усі без винятку експортери електрики повинні платити Укренерго за користування електромережею. Зміни погодили в антимонопольному комітеті. Нагадаю, через неоднозначне трактування деяких положень кодексу експортери заборгували близько мільярда гривень. Існує думка медійна, там не спеціалістів, що була пільга у експортерів по неоплаті. Її не було, і більше того, я вам скажу, що експортери платили. Лише один експортер не платив. Підкреслюємо, ніяких пільг не було на експортерів. Комісія лише внесла уточнення в кодекс системи передачі. Експортери мають платити згідно законодавства плату за передачу. Зараз вже двоякого тлумачення не буде, треба буде платити.